Буковина у жалобі. Сьогодні, 29 травня, відбулися прощання із героями, які загинули за свободу та незалежність України. Старшому лейтенанту Руслану Прусу останню шану віддали у місті Новодністровськ. Зі старшим солдатом Дмитром Чоканом прощання відбулося у селі Банилів-Підгірний. У неділю, 28 травня, Буковина провела в останню дорогу заступника командира 115-ї окремої механізованої бригади ЗСУ полковника Миколу Головатюка. Прощання відбувалося у місті Сокиряни. Панахиди за загиблими захисниками відбувалися в області також у суботу, 27 травня. Сержанту Іллі Тарновецькому останню шану віддали в місті Сторожинець. Із молодшим сержантом Романом Сорочаном прощалися на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Солдата Юрія Багрія в останній шлях провели у місті Сокиряни. Із солдатом Михайлом Ходаном прощання відбулося в селі Лопушна. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.